Росіяни готуються до штурму Вугледару. На це вказує низка факторів, повідомив в етері спільного марафону керівник прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Ворог вчора 6 разів наніс авіаційні удари по Вугледару. Ворог дотримується таких, будемо казати, тактики випаленої землі. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб нашим захисникам не було можливості будь-де тримати оборону. Це знищуються будинки, військовим сленгом кажуть, розбирають будинок поверх за поверхом. І це відбувається як в Бахмуті, так відбувається і на Вугледарі. Ще можна зробити висновок, оскільки на Вугледарському напрямку на сьогоднішній день активних бойових дій не ведеться, окрім обстрілів, то це можна сказати, що ворог більш за все почне найближчим часом штурмові дії в цьому районі. Кремль боїться оголосити нову мобілізацію через напруження у суспільстві. Тому РФ запустила набір так званих добровольців. Такого висновку дійшли у британській розвідці. Пишуть, реклама із закликами вступити до війська з'явилася у соцмережах, на телебаченні та просто неба на бікбордах. Гасло кампанії обрали відповідне – «Ти же мужик». У такий спосіб пропаганда закликає гарматне м'ясо виконати обов'язок перед державою. Наголошують і на фінансовій складовій. Добровольцям обіцяють високу зарплату і соціальні гарантії. Загалом планують залучити понад 400 тисяч вояків. У британській розвідці сумніваються, що це можливо. Та додають, що за чоловіків призовного віку розгорнеться серйозна боротьба між Міноборони РФ і групою Вагнера. А надто після того, як Пригожин припинив вербувати російських в'язнів. Знову взялися за старе. У Польщі засудили позицію очільника Міноборони Німеччини щодо інтеграції України з НАТО. Вважають, що слова Бориса Пісторіуса неприпустимі. Міністр заявив, що про вступ України до блоку говорити ще зарано, а двері до Альянсу для Києва, цитата, «лише трохи привідчинені». Подібні слова можуть зашкодити перспективам України, зауважив заступник голови МЗС Польщі Петр Вавжик. Адже нових членів прийняти до НАТО можна лише одностайно. У польському відомстві нагадали, що саме Берлін свого часу заблокував кандидатуру України на вступ до НАТО. Тому, як у 2014-му, так і у 2022 році Київ залишився з агресором сам на сам. Якби Німеччина не намагалася загальмувати вступ України до Північно-Атлантичного альянсу, якби багато років тому у Мюнхені Україна отримала запрошення до альянсу, то сьогодні в Україні не було б війни. У Києві минув пік водопілля. За 4 дні вода впала майже на пів метра. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Попко. За даними Укргідрометцентру, Київ і Київська область вже вийшли з червоної зони небезпеки. Паводок перейшов нижче за течією, а саме у Черкаську, Полтавську, Кіровоградську та Дніпропетровську області. За інформацією гідрометеорологічного центру, ситуація контрольована. Спостерігається зниження темпу підняття рівня води у річках та на півночі країни. І хоча висока вода відступає, підтопленими залишаються понад 1200 домогосподарств. Водночас наприкінці квітня, на початку травня синоптики прогнозують в Україні значні опади, тому можлива друга хвиля водопілля. Однак синоптики додають, що вона буде в рази слабшою. Більше новин вже у випуску о 19:00. Ну, а попереду аналітична частина «Етеру» разом із гостями марафону «Незламна країна». За кілька хвилин побачимось. Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль. Холодне повітря – біль. Солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалуд Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалуд Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалуд Сенситив – надійний захист від болю. Кіно. Телебачення. Спорт. Музика. Освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого. Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Я рятуюсь Рео. Я дітей рятую Рео. І сама рятуюсь Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Марафон «Незламна країна» в етері 5-го, 424-ту добу нашої оборони від російського вторгнення відстежимо і аналізуємо. Далі будемо робити це із нашим першим у цій годині спікером Роман Світан, полковник запасу Збройних сил України, льотчик-інструктор. Моє вітання, пане Романе. Привітаю. Передусім до вас вузькопрофільне питання, як до авіатора. Що ж таке сталося із російським Су-34, що він не втримав дві бомби над Білгородом? Одна із них дуже видовищно здетонувала, другу довелося викопувати, евакуюючи тамтешнє населення. Це людський фактор чи техніка підвела? Скоріше всього, це все-таки штатне срабатування авіабомб. Був штатний зброс. Діло в тому, що нештатно еще можно поверить, если одна бомба сошла, но две нештатно не сойдут. Еще можно было бы понимать, если бы рядом с бомбой нашли крылышки, так называемые, обвесы. То, что было недавно, несколько недель назад в Донецке, там упала такая же ФАБ-500, а рядом упали крылышки. Она просто сорвалась с обвесов и как свободно падающая. Не взорвалась, потому ее также нашли. Но рядом лежали крылышки. Здесь, в этих двух бомбах, крылышек не было. Значит, это были свободно падающие ФАБ-500, которые были взведены на земле, поставлены взрыватели на замедление. Это значит, для уничтожения нескольких перекрытий, либо высотных домов, либо бункеров какого-то уровня. И то, что две бомбы сразу было сброшено на Белгород и на жилой массив, это штатное срабатывание. Стояла задача летчику сбросить две бомбы. Сразу же после того, как первая бомба взорвалась, российские паблики все как один обозначили украинский след за этой бедой. А вот уже через некоторое время, после того, как нашли вторую неразорвавшуюся бомбу, поняли, что украинский след здесь никак не прилепишь. И нет большого ажиотажа, то есть не было уничтожено какое-то количество российских граждан этими бомбами. Потому из-за этого дали команду снять этот нарратив украинского следа и взяли на себя. Ну вот две бомбы сорвалось и такая-то беда. Это один в один примерно та же картина, как была в Рязани больше 20 лет назад, когда ФСБшники закладывали последний дом, ну, по крайней мере, один из последних домов, закладывали взрывчатку, были пойманы местными жителями Рязани и ментами местными рязанскими, а после этого их вытаскивал ФСБшник Патрушев, рассказывая, что это мы хотели что-то проверить. Вот мешки с гексогеном хотели проверить. После этого, кстати, ни одного дома уже не взрывалось, то есть после такого случая. Вот это та же самая картина. Такой себе рязанский сахар, только белгородский сахар сверху. Угу. Тобто карма вже вдруге, як то кажуть, вказала місце тим, хто мав от такий от підступний задум. А ще, пане Романе, власне, от сьогодні вночі Харків був котре атакований, С-300 снаряди летіли, і за повідомленнями, знову ж таки, місцевих пабліків Білгорода, один із них вирішив не перетинати кордони, теж десь там у Білгородській області і залишився. У зв'язку з цим питання, що, на вашу думку, очікує в перспективі найближчій чи трішки віддалені прикордонні з Україною російські області?